Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі в нашому ефірі ми будемо говорити про те, що відбувається у забороненій, точніше, з депутатами забороненої партії «Опозиційна платформа за життя». І про те, що виявляється лише вчора, напередодні, рішенням апеляційного суду було заборонено партію регіонів. Я зізнаюся нашій аудиторії, що для мене це навіть була новина. Я думала, що це давно вже відбулося. Насправді, 8-й апеляційний адміністративний суд таки ухвалив це рішення лише 21 лютого, задовольнивши таким чином заяву Міністерства юстиції і Служби безпеки України. І, як підказують мені наші колеги, вже з нами є на зв'язку Ірина Федорів, головна редакторка «Руху Чесно». Ірино, добрий вечір вам. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що ця справа про заборону партії регіонів так довго блукала стінами апеляційних судів? Ну, дивіться, в 17-му році була спроба змусити Мін'юст через суд заборонити партію регіонів. Подавала одна громадська організація позов. Суд був ОАСК, ну, наш улюблений суд, який, в принципі, вже закрили. І потім ця громадська організація, ну, не можу сказати, з яких причин, але, можливо, якось домовились, забрала свій позов. І ми наголошували на тому, що, в принципі, цілком логічно було б заборонити діяльність партії регіонів, але до цього не дослухалися і заборонили зараз, тільки 21 лютого. Я думаю, ну, це так підлаштували для того, аби показати, що ось, ми боремось з проросійськими партіями, дивіться, які ми молодці. Заборонили і партію регіонів, зрештою, бо літом заборонили дуже багато партій. Але я, напевно, вас шокую, депутати в партії регіонів, які були обрані в Криму в 10-му році, на Луганщині, на Донеччині, вони досі з повноваженнями. Ну, тобто, це у нас є партія регіонів, яка досі має депутатів, як і ОПЗЖ. І це що взагалі робити з цими, ну, якщо ми говоримо про тимчасово окуповані території, то, певно, допоки вони не будуть звільнені, ми нічого і зробити не можемо? Чи є якісь зараз важелі? Ну, дивіться, якщо говорити про місцеве самоврядування і місцеві ради, то ми якраз і наголошували, що якщо парламент готується прийняти законопроєкт Кабміну, де йдеться про те, що втрачають мандати депутати заборонених партій, то якби прийняли цей законопроєкт Кабміну і не заборонили партію регіонів, то у нас виникла б ситуація, коли на території, яку ми контролюємо, ми заборонили функціонування депутатів проросійських партій, а через відсутність заборони партії регіонів, якби був прийнятий цей законопроєкт тоді, коли вона ще не була заборонена, депутати партії регіонів, обрані ще в 2010 році, і далі продовжували бути з мандатами. Тому тут зараз ситуація вирівнялась юридично хоча б так, що партію регіонів заборонили, і якщо зрештою парламент, якому знадобився цілий рік, і він так і не напрацював законодавчу ініціативу, яка б була прийнята, аби позбавити повноважень депутатів проросійських партій, ухвалить це рішення, то це рішення буде стосуватися абсолютно всіх. Виходить, що нам що треба робити, аби, знаєте, так, якби по-чистому поприбирати ось ці всі проросійські політсили. Тобто нам треба щоразу, коли, от, наприклад, такі політичні діячі створюють якусь чергову нову вивіску, створюють якусь партію, назвавши її тепер там не партія регіонів, а опозиційна платформа за життя, треба знову її забороняти і знову позбавляти мандатів і насправді ще й правоохоронним органам паралельно доводити, якщо є склад злочину, їхні злочинні дії і, власне, через суд виносити вироки. Ось такі два крила мають бути. Чи ми ще щось пропускаємо, тому що мені видається, що це, знаєте, вони щоразу нам підкидають якісь задачі, а ми мусимо знову і знову з цим справлятися. Ну, дивіться, ці задачі є в суспільства через те, що у нас недороблена судова реформа, а у нас недореформована правоохоронна система. Бо, в принципі, ну, це ж ми зараз тільки почали забороняти проросійські партії, ну, а раніше були борди в Криму, і було написано, що не треба ділити Севастополь, це русський і український город. Ну, і наша служба безпеки тоді не працювала належним чином.
Розумієте, це ж тільки зараз запустилась робота інструментів. Тому для того, щоб все було гаразд, треба, щоб зараз на даному етапі спрацював парламент, який би напрацював політики, а так виходить, що у нас через два дні буде рік, як повномасштабне вторгнення в Україну відбулося, а у нас Шуфрич залишається головою комітету з питань свободи слова. А щоб його прибрати, треба просто одна постанова парламенту, який би проголосував за цю постанову, що його прибирають з керівної посади. Але це не робиться. Ми вже говорили, що відповідальний Арахамія, він голова фракції «Слуга народу», яка має монобільшість, вони можуть цю постанову дуже швидко прийняти. Але вони радіють тому, що депутати самі складають мандати. Ну, Збройні ж сили не чекають, поки ворог сам піде. Вони просто їх витісняють з наших територій. А з парламенту виходить Шуфрича і кампанію, ну, ніяк не можуть витіснити хоча б з керівних посад, розумієте? Нема політичної волі. От в чому проблема. І тоді ви, як журналісти, а ми, як громадський сектор, знову перед виборами будемо розповідати людям. От не встигли засудити, от не голосуйте за них. Та якось так дивно виходить. Це ж має позначитися на політичному рейтингу, якщо про це, звісно, думають тої самої сили «Слуга народу» і її очільника пана Арахамії, якщо ви говорите, що вони фактично бездіють і тільки чекають, так от як, наприклад, сьогодні народний депутат Олег Волошин напише заяву про складання повноважень. До речі, цікаво, що нібито ж «Слузі народу» потрібні ці депутати для голосувань окремих, коли не вистачає голосів? Так це нібито, це 100%. Ми це бачимо під час голосування. Олена Шуляк називала співпрацю, це голова партії, з ОПЗЖ конструктивною. І коли ми бачили, як приймалась містобудівна реформа, реформа в лапках, то саме ОПЗЖ дали ті голоси, яких бракувало. Тобто тоді за цей законопроєкт Шуляк не голосували навіть свої «Слуги народу», тобто частина дала голоси, а частина не дала голоси. І от ви кажете, що позначиться на рейтингу. Дивіться, що вони роблять. Ми говоримо про те, що Арахамія вчиняє недоброчесно, коли нардеп Абрамович складає мандат. Це той нардеп, як нагадаю, з ОПЗЖ, який втік з країни і якого фільмували там в Ніці. Він втік з країни, і Абрамович, дякую йому, що він пішов з парламенту, що він був просто нашим другом прекрасним у цій п'ятій кремлівській колонії. Вдумайтесь, людина втекла з України, кинула державу, не виконує представницьку функцію, а Арахамія йому дякує. А потім, коли він розуміє, що це виливається в медійні ризики, то от я зараз бачу по медіамоніторингу купу новин Арахамія, який заявляє про те, що от завтра, там, або післязавтра, або через тиждень, через два, коли там буде засідання парламенту, будуть складати народні депутати мандати з ОПЗЖ. Але ж це з власної волі. Тобто, по суті, він відбілює Абрамовича і кампанію, не діє так, щоб Шуфрича і інших викинути з керівних посад в комітеті, і буде піаритись за рахунок таких новин, що нардепи ОПЗЖ самі складають мандати. Ну, а яка твоя заслуга в цьому всьому? Нульова. Я так розумію, що це навіть нам ще й такий сигнал, що у «Слуги народу» великі проблеми з тим, аби навіть реалізовувати потрібні рішення чи ні. Чи якраз оті рішення, до яких багато є питань, і тому вони шукають оці такі ситуативні коаліції? Я би сказала, що є проблеми з проблемними рішеннями, бо коли рішення нормальне, ну, є ж ті рішення, які реально потрібні, то представники опозиції, вони дають голоси. Це ж не те, що там ми разом з вами голосувати не будемо. Угу. Особливо ті голоси, які потрібні для реформування країни, аби продовжити європейський вектор. Ну, тому тут проблем не має бути, просто це ж комфортно. Навіть коли свої не хочуть голосувати, в тебе завжди є оця от тепла ваннечка з ОПЗЖ, яка не буде нічого вимагати, бо розуміє, в яких вони зараз політичних позиціях перебувають, і будуть підкидувати голоси за потрібні рішення. От містобудівна реформа 228 голосів, по суті, мінус 3 голоси, і вона не була би прийнята, ця реформа в лапках. Ну, і це чий голос? Шуфрича, Качного, там, і ще низки депутатів ОПЗЖ. Прибираєте цей компонент, і скандальний проєкт не був би прийнятий. Отут вони і послуговуються. Те ж саме під час засідань комітетів. Коли треба проламати якесь рішення, то будь ласка. Але от буквально вчора було засідання комітету з питань формування органів державної влади і органів місцевого самоврядування,
І, ну, щоб ви розуміли, всі говорять про те, що Бойко у нас герой України, і його треба позбавляти цього звання. Якраз про це хотіла у вас питати. Ну, от розумієте, і ми говоримо про те, що лежить давним-давно законопроєкт, і що починають робити представники ОПЗЖ? Мамка, народний депутат, який був обраний від ОПЗЖ, робить те саме, що він робив до того, але тільки з політикою, з приводу депутатів і повноважень депутатів місцевих рад проросійських партій. Якщо Кабмін казав, давайте заборонимо не тільки проросійські партії, а й позбавимо повноважень депутатів місцевих рад, то представник ОПЗЖ Мамка каже, а давайте партії ми заборонили, але представники проросійських партій залишаться в місцевих радах, як оце ми в парламенті, тільки з фракції повиходять і залишаться в депутатських групах. І тепер він виходить з абсолютно аналогічною ініціативою, що от якщо є якісь серйозні злочини і вони доведені, то тільки тоді забираємо, а от по Бойку ж нічого не доведено, наприклад, то в нього не забираємо. Тобто вони далі качають свої проросійські політики. Голосувати будуть за ті проєкти, яких попросять так, як треба, але альтернативні законопроєкти, які вигідні ОПЗЖ і проросійським політикам, які вже заборонені, вони будуть подавати. І відповідальність за те, що вони досі це роблять, на Арахамі, на Корнієнка. Народні депутати зібрали понад 150 підписів і звернулися до Стефанчука, це спікер парламенту, аби винесли законопроєкт з приводу припинення депутатської діяльності на місцевому рівні депутатів від проросійських партій. Ну, його ж не розглядають. Так, і я якраз от дивлюся просто на ось цю аналітику, ну, власне, новину про те, що оцей народний депутат Григорій Мамка якраз от намагається, тобто здавалося би, зважаючи на все те, що ви скоїли, та, добре, ви чекаєте, поки правоохоронні органи прийдуть за вами або не прийдуть. Та, і можна було би, якщо раптом там складно довести, я не знаю, тихо сидіти і не шкодити. А вони все одно продовжують настільки сміливо, нахабно, навіть, вибачте, боротися за те, аби Бойко залишити звання Героя України. Для мене це... Так їм же ж дають це зробити. Тобто, якщо ми чекаємо, поки вони самі напишуть заяви, і Арахамія тішиться, що він ньюзмейкер, коли і депутати ОПЗЖ пишуть заяви на складання повноважень, його роль при цьому нульова, ну, тобто це їхня воля, а не його здобуток. Парламент не напрацював жодної політики ні по керівництву комітетів, по таких людях, як Шуфрич і компанія, ні по депутатах місцевих рад, ні по народних депутатах. Чому тут тішитись? І ще Мамка, ну це просто як наруга, розумієте? Виходить оце з своєю законодавчою ініціативою на комітеті. Ну, просто прекрасно, заходимо в другу річницю, ну, другий рік війни буде після першої річниці, і ми заходимо от з такою ситуацією. Ну, хто на це, за це політичну відповідальність? Збройні сили України відповідають за лінію фронту? Відповідають. А за політичну лінію хто на це відповідальність? Нагадаю нашій аудиторії, що Ірина Федорів, головна редакторка «Руху Чесно», з нами на зв'язку. Пані Ірино, а наскільки загалом поріділи ряди депутатів, якраз тих, хто там от втратив в той чи інший спосіб свій мандат, якщо ми будемо говорити, зокрема, саме про ОПЗЖ? Ну, ОПЗЖ мінус 13, ще очікується кілька мандатів найближчим часом, але ці мінус 13 – це або люди написали самі заяви, ну, у нас Кива сам написав заяву на хвилиночку, або ті, кого позбавили громадянства, так як Медведчука. Ну, якщо позбавлення громадянства – це ще хоч якась політична позиція за наявності російського, наприклад, громадянства, то, ну, коли ми просто відпускаємо депутатів і потім вони випливають там в Дубаї, коли оформлюють собі чи водійські права, чи ще щось, ну, то це цілком зрозуміло, що у нас немає, не діє в державі інструмент покарання, розумієте? І тут, я так розумію, ми знову хіба що можемо кивати на судову систему і на правоохоронні органи? Ну, правоохоронні органи – це перший компонент, бо вони мають провести слідство, зібрати доказову базу і передати в суди. От я по цих 13 депутатах не бачу, щоб якісно працювала правоохоронна система. Розумієте? Ну, у нас Дубінський під санкціями США. І?
як його стосується наша правоохоронна система. Ми ж розуміємо, що він не святий та Божий. Якщо він знімав сюжети в 2014 році на замовлення про те, що на Майдані нібито є повії і так далі, і проштовхував ці проросійські наративи. От хто по цьому працює? Так, це треба до наших ефірів, звісно ж, запрошувати, зокрема, і представників правоохоронних силових структур. Пані Ірино, я не можу не запитати, а може ще допомогти цьому, та ось це зараз робота над тим, аби повернути електронне декларування, та яке би, ну, навіть уже, наскільки я бачила, кілька тижнів тому посли країн G7 закликали Верховну Раду відновити е-декларування. Оця історія, можливо, вона би нам хоч трохи допомогла, ну, наприклад, в оцих кейсах, коли ми говоримо про депутатів, у яких раптом виникають якісь занадто дорогі активи, будинки тощо. Ну, дивіться, 100%, що державні зрадники, особливо якщо це політики топового рівня, які там останні 15 років перебувають в центрі політичної системи, вони, ну, можуть бути пов'язані з корупційними схемами. Відповідно, якби хоча б, якщо не збирається з якогось дива доказова база по статті «Державна зрада», хоча, ну, мені здається, що по низці кейсів це очевидні речі, то, ну, дійсно є складова, ну, економічних злочинів, так? Можна подивитися на корупційні кейси. І, ну, це ж боротьба з корупцією – це не тільки боротьба з п'ятою колоною і тими, хто працює на Кремль. Це так само боротьба з тими, хто розвалює країну зсередини, бо під час війни ми не маємо права мати слабку країну. Відповідно, це би нам дуже допомогло, по-перше, блокувати крадіжки наших ресурсів, по-друге, впливати на довіру західних партнерів, які нам ці ресурси дають. І от запитання, що нам можна зробити, в який спосіб, власне, якось зараз, я не знаю, комунікувати з представниками Верховної Ради, щоб якось повернути цей потяг в правильне, на правильні колії? Чи можемо ми щось, ну, тобто, чи ми повертаємось, в принципі, до того, до тих кількох законопроєктів, які би мали розставити якісь крапки над «і», що робити з, зокрема, вже колишніми там депутатами ОПЗЖ, точніше, що, да, депутатами колишньої або забороненої ОПЗЖ? Ну, дивіться, ми постійно говоримо і на ефірах, це ж не те, що там журналісти або громадський сектор бездіє. Треба формувати політичну волю. Ми навіть замовили як рух чесно соціологічне опитування, аби показувати дані соціологічного опитування. Тільки 3% готові, аби депутати проросійських партій добули до кінця каденції. А решта вимагає не просто, щоб вони втратили там повноваження, мандати, а хочуть притягнення до відповідальності, покарання і неможливості балотуватися в майбутньому. Тобто, по суті, позбавлення повноважень – це тільки перший крок. Парламент має напрацьовувати політики і вибудовувати настільки якісну реформу правоохоронних органів і судову реформу, щоб ми, по суті, покарали, а якщо людина буде притягнута до відповідальності, то вона не зможе балотуватися. Інакше ви, як ЗМІ, а ми, як громадський сектор, просто перед виборами будемо розриватися від кількості людей в різних політичних силах, яку треба перевірити і далі пояснити виборцям, що за них не варто голосувати. Але, до речі, мені здається, що певні реакції є. От, як приклад, не знаю, наскільки він вдалий, після оцих скандальних, справді, таких публікацій, фото народних обранців за кордонами, подекуди виникали навіть запитання, з якою метою ці люди виїхали, чи були у них ці відрядження, підписані керівництвом Верховної Ради. Було таке жорстке рішення, та, проконтролювати виїзд чиновників, та, тобто заборонити, в крім там окремих випадків, виїзд чиновників за кордон. Можна вважати, що в такий спосіб влада чує, та, що це свавілля трошки має якось припинитися? Найгірша історія, що після цього скандалу, який ми називаємо ефектом Тищенка, ну, тому що нардеп Тищенко дуже постарався, в нас реально Кабмін перейшов в популізм. І я би не називала заборону для всіх виїздити за кордон правильною. Тому що коли Кабінет міністрів України заборонив виїздити депутатам місцевих рад, які не мають зарплати, з-поміж яких є жінки, тобто жінка волонтерить, працює на громаду, всім відомо, що депутати місцевих рад стали, по суті, ну, нашими дипломатами, вони виїжджають за кордон, домовляються за якусь гуманітарну допомогу для своєї громади, за проекти. І ми просто, не платячи грошей цим жінкам,
взяли і заборонили їм виїздити за кордон. Або є, наприклад, депутати-чоловіки, яким 62 роки, 64 роки, і ми їм заборонили. Вони мають ходити в свої місцеві сільські, селищні ради або там районні ради 3-4 рази на рік, і на цій підставі ми раптом позбавили цих людей права виїздити. І от зараз вже я знаю низка випадків про складання мандатів. Шмигаль, прем'єр, не чує про ризики цієї політики. І у нас війну може дуже серйозно постраждати місцеве самоврядування. Тобто у нас, коли навіть напрацьовується реакція на якийсь скандальний кейс, іде в такий дикий популізм політика, що ти потім розумієш, наскільки негативно це буде відбуватись на органах місцевого самоврядування. А всі ми знаємо, що під час нападу, яку важливу роль відіграли органи місцевого самоврядування. І це удар по нашій стійкості так само. І я наприкінець, пані Ірино, хочу запитати, ми з вами багато говорили про те, яку роль має в усьому цьому відіграти саме судова система і правоохоронна система. Я знаю, що рух чесно веде реєстр державних зрадників. Скажіть, будь ласка, скільки із тих осіб, які потрапили до цього реєстру, скільком із них було або хоча б підозру оголошено, або щодо кого якісь вироки були? Які цифри, можливо, маєте під руками, можете цифри нам назвати? Цифри дам такі. Отримали якраз нещодавно, сьогодні опублікували за 2022 рік статистику. По 10% справ є позитивні рішення. 10%. Це, не знаю, наскільки це велика цифра, як на мене, дуже маленька. Ну, дивіться, ми ж теж не можемо сказати, що всі колаборанти і зрадники, але ми не бачимо, от дивіться, ми можемо 10%, мало, багато, ми не можемо зараз оцінити, бо ми не знаємо, чи винні ті люди, чи не винні люди, ми ж всіх судити не будемо, але ж ми бачимо людей в парламенті, їх це не стосується, ми бачимо людей в місцевих радах, ви бачите, що в парламенті 10% засудили з ОПЗЖ, тобто, щоб хоча б двоє чи троє отримали вирок. Ми бачимо поки що лише те, що вони, знаєте, такою рядочком складають мандат. Можливо, хочеться вірити, що це такий лише перший етап. І це, до речі, дозволить, можливо, взятися правоохоронним органам за тих, за кого вони планують. Це такі, знаєте, мої сподівання, так би мовити. Пані Ірино, вдячні вам дуже за те, що мали час на спілкування з нами. Нагадаю, Ірина Федорів, головна редакторка «Руху Чесно», була з нами на зв'язку. Говорили про те, що, виявляється, у нас нарешті судом заборонена партія регіонів. І яка доля може чекати депутатів, які були колись в цій партії, а зараз вже є членами колишньої там забороненої фактично ОПЗЖ у парламенті. Про все це от пробували поговорити. Мені здається, така аналітика теж є важливою. За кілька хвилин на Радіо НВ буде свіжий випуск новин. Я буду з вами прощатися. Мене звати Євгенія Гончарук. Наприкінець лише додам: слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.